Сколько вы на залізниці? 29 лет. 31 рік. Сколько вы уже машинистом працюєте? Машинистом с 2009 года. Пан Вадим збирається у рейс. Оглядає електровоз і жартує. Ну, наверное, проще стати космонавтом, чи машиністом. Машиніст-інструктор пан Вадим вже 11 років. У мене пацани поїхали від мене машиністами, ну, щоб чоловік 15. В кабіні локомотива проходить, мабуть, 50% життя локомотивної бригади. Залізничником стати, згадує, допоміг сусід. Сусід був дядя Ваня, він був машиністом. Мені щось так це так сподобалось. Он всегда говорил, вот машинист, это всегда звучит гордо. Ну, вот так в 94-м году пошел в техникум. Пассажирский поезд, это пассажирский. Белые воротнички. Не идут почему-то на железную дорогу ребята от 18 до 20 лет. Молодежь, скажем так, не знаю почему, но не хотят быть машинистами. Пішов четвертий десяток, як на залізниці працює пан В'ячеслав. Дисциплина, порядок на транспорті по-другому бути не може. От цього залежить життя людей, пасажирів. З династії залізничників пан Дмитро, батько чоловіка, все життя пропрацював машиністом, тож і вирішив ще малим піти по стопах. Отець машиніст. Ну і так случилось, що попав на великі колеса. Змінила роботу машиністів і війна. Куди ти поїдеш, де ти будеш відпочивати, що везеш, коли? Ну, вивезти треба було всіх. Повністю платформи були забиті людьми. Все було тут люди. На одне місце лише 6 чоловік садилось. Тобто вони перегружені були дуже добре. Евакурейси стали єдиним шляхом порятунку для мільйонів. Якщо б в той ситуації там железна дорога стала б, я думаю, автомобільним транспортом нічого не вивезли. Ми попали під артилерійський обстріл. Снаряди слышно було гучно. Траплялись в евакурейсах моменти, коли доводилось сподіватись лише на диво, що всі вціліють. Вони на перегоні просто бачили колону танків. І зі слов машиніста, говорить, я їхав, поки вони їхали напроти нас, але коли танки стали пересікати, просто почали по путям їхати, машиніст одразу прийнялися на торможення. Молодці, поїзд довели до Дніпра. Машиністи кажуть, чимало залізничників пішли на фронт, навіть маючи бронь. Одиниці не витримали і пішли з залізниці. Та більшість все ж залишились на своєму місці. Не всі на фронт йдуть, не всі на ноль йдуть, не всі. Треба ж комусь щось в тилу робити. Надіжний тил – це успіх фронту. Правильну роботу робимо. А за що вам так подобається ваша робота? Ну, подобається. К ній йшов. Ти вже без цього не можеш. Тяне в кабіну, тяне за штурвал. І всі як найшвидше мріють про одне. А після перемоги, як всі ми мечтали, поїдемо в Севастополь. Сімферополя вже буде мало. Приїхали. Ольга Вучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал відкритий.